На календарі початок серпня луцькі каштани вкриті жовтим листям, яке поволі опадає до ніг. Яскраві жовті плями говорять про те, що листя вражає каштанова міль з Македонії. Як шкідник потрапив в Україну, зокрема і в Луцьк, тлумачить головна екологиня Луцька. Україна – транзитна країна, і от, власне, згідно досліджень, яким чином потрапила, це разом з фурами, разом з машинами, на яких перевозяться різноманітні товари, вантажі, і, відповідно, відбулася міграція цього шкідника на схід та, власне, на територію України. Так як ми прикордонна область, зрозуміло, що Волинь зіткнулася з цією проблемою одна з найперших на сьогоднішній день. Вона вже є практично по всій території. У Луцьку із цим шкідником познайомилися ще в далекому 2007-му. Тоді на 30 каштанах, що на набережній, випробували польську вакцину. Результат, каже Оксана Лисак, був, однак недовготривалий. Дія ін'єкції 3 роки. Вже пройшов час і практично на сьогодні вже немає того ефекту, тому що треба було проводити повторні ін'єкції. На той час питання було порядка 450 тисяч, але, звертаючись до депутатів, ми не отримали підтримки. Рік тому у Луцьку обробили ще 50 каштанів. Один з них на Богдана Хмельницького, біля приміщення, де сидить відділ екології міста. Оксана Лисак каже, одна ін'єкція коштуватиме місту $50. Щоправда, буває, на одне дерево потрібно декілька препаратів. Чим товстіший стовбур, тим більше ліків. Під нахилом робиться дірочка, вводиться туди препарат і заклеюється якимось герметиком. Лучани кажуть, плямисте і засохле листя каштанів бачать, однак що з ним коїться, не втямки. Одні вважають, що дерева нищать кислотні дощі, інші нарікають на палюче сонце, треті у всьому винуватять екологію. Даже не знаю, може бути дощ такий, або що. Може чим-то палити, ну, звісно, збризнути не збризнеш. Палити можна. Це вона якась екологія, щось в повітрі, я так думаю. Ну, бо я спочатку думала, що може хтось щось попідливав. В Луцьку дуже багато каштанів. Якщо взяти проспект Відродження, там від 40-го кварталу, то там каштанів дуже багато. І все-таки помітно, що їх стає менше, і що вони стоять не такі, як було. Натомість у відділі екології запевняють, хворі каштани ніхто не зрізатиме. Науковці радять не вдаватися до радикальних методів, мовляв, природа сама дасть собі раду. В жодному місці ніхто не застосовував такий метод, як зрізання дерева із-за того, що він уражений якимось шкідником. Це є природне явище, і якщо не буде одного шкідника, завтра знайдеться в природі якийсь інший шкідник, який буде паразитувати на цій же каштановій мінуючій молі. Серед 4,5 тисяч каштанів у місті не залишилось жодного, яке б не було уражене міллю. При цьому в екології кажуть, грошей у бюджеті на боротьбу з шкідником вже навіть не закладають, бо випадків, коли це призвело до всихання дерев, поки не фіксували. Як варіант дієвої боротьби, каже головна екологиня міста, спалювання опалого листя. Щоправда, за це нині карають штрафами, тому й не ризикують. Тож наразі залишається лише сподіватися на версію науковців і тримати кулаки за луцькі каштани, аби дерева встояли у боротьбі з іноземним шкідником. Анастасія Качина, Олександр Садовник, 12 канал.